Добрий вечір, шановні глядачі. У 20 столітті мільйони українців стали жертвами не лише воєн чи збройних конфліктів, а й тоталітарних систем та пропагованих ними людиноненависницьких ідей. Підпільне життя греко-католиків України – захоплива інтелектуальна тема. Як взагалі це було можливо? Яким чином звичайні люди могли протистояти радянській ідеології? Про це й говоритимемо впродовж наступної години з нашими гостями. А сьогодні ними є протоієрей Віталій Сидорук, протопресвітер Житомирської української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! І наші поважні гості Стефанія Степанівна Семенюк, парафіянка храму Василія Великого міста Житомира. Добрий вечір, пані. Добрий вечір. Стефанія Степанівна і сестра Маргарета Готник, настоятелька Свято-Веденського монастиря міста Житомира. Отче Віталію, стільки років і церква перебувала в підпіллі. Як вдалося вижити, як вдалося зберегти християнські цінності і не тільки зберегти, а й примножити? Ну, справді, якщо подивимося, то здається, що багато речей є неможливих. Але тут є одна особливість, що це все робилося не просто так. Це все робилося із великою надією, а головне, із великою вірою. І коли ти робиш щось сам, відчуваєш певний край своїх можливостей. Тому церква завжди захоче людину працювати з Богом. Бо Бог не має меж, і можливості його є необмежені. Тому, коли ми працюємо разом з Богом, що б ми не робили, наші можливості так само є завжди безмежні. Тому, бачите, коли людина живе цією вірою, коли в серці людини є Бог, і Бог живий, то відповідно, що немає нічого неможливого. І ні одна тюрма, ні одне насилля не зможе забрати в людини те, що в неї найголовніше. А це її віра, це її життя із Господом Богом. Тому Бог і давав можливість людям вперед. І, знаєте, у своєму житті я так само завдячую цим людям, які перейшли якраз ці підпільні часи, тому що ви навчили мене так само тої віри і того духа, який їх зберіг, яким вони жили. Сестра Маргарета, ви сьогодні настоятелька храму, але починалося ваше духовне життя в радянські часи, ви ходили в радянську школу, ви були звичайною школяркою. Як сьогодні життя ваше змінилося і чи б змінили ви щось в своєму житті? Я дуже дякую Господеві, що могла жити власне в цей час, мати таку родину, належати до цієї підпільної церкви. Тому що для мене це великий дар, коли я думаю назад, думками повертаюся туди і згадую тих всіх осіб, які провадили мене до цього сьогоднішнього часу. І я навіть маю їхні фотографії, також тримаю собі дуже такі ясні в мене спогади, завжди зберігаю, особливо тих сестер, які ще жили, були якби до Другої світової війни, які перебували ще в монастирях, які потім в монастирі розігнали. І це для мене дуже така дорога пам'ятка є. Власне, я належала до родини дуже релігійної, і нас виховували в релігії. Тобто ми цілком знали, що в школі одне говорили, цілком знали, що вдома це щось святе, і тому мене це зовсім не якби просто так, знаєте, слухали, але знали, що в світі існує і зовсім інакший. Так? І тому я дякую Богу за таку можливість, що я мала, власне, могла пережити своє перше святе причастя винятково. Якраз моя найстарша сестра була в монастирі, але про це, може, я навіть і не дуже знала на той час, тому що вдома про це не розповідалося. Але вона мене брала на канікулах, і я могла жити, власне, у Львові, зустрічатися з тими сестрами, які мене приготовляли до першої сповіді, першого причастя. І якраз у одній хаті жили сестри, знаєш, що це було вечором, де якраз відбулася оця моя святкова перша літургія, моє урочисте святе причастя. І цей був день для мене надзвичайний, можна сказати, я його не забуду, і він завжди буде живий у моїй пам'яті до кінця мого життя, тому що от на тій літургії я відчула своє покликання до монастиря. Так, я його так чітко, таке було дуже ясне і чітко, мені було 12 років, і воно мене супроводжувало на моїх подальших моїх підліткових років, і навіть незважаючи на це, що
я там, може, не була така, знаєте, дуже богомольна чи дуже любила молитися, але от, власне, це в серці оцей поклик, він був дуже живий. І для мене також дуже дороге, моя пам'ятка з мого першого причастя, це дуже для мене дороге, тому що ця особа, також, яка служила тоді літургії, це був єпископ, я ж не знала про це. І тому сьогодні, власне, оті молитви, які я також їх молю кожен день, цієї молитви перед причастям і після причастя. Тому... Але цей ваш молитовничок, він рукописний, тобто це тоді переписувалося, робилася ця книжечка, це таке, ну, було власне виробництво, тобто це не було друковано якоїсь продукції, яку можна було просто придбати, як це можна зробити сьогодні, так, отче Віталію? Так, звичайно, дуже багато тоді речей переписувалося, бо були постійні обшуки. Постійні обшуки, постійні вилучення, доводилося дуже багато справді книжок тримати у пам'яті. Переписувати, постійно вилучалося, постійно нові, дуже багато було книжок, які перефотографовувались. Десь так само вдома маю ще один з тих молотовників, хтось мені подарував старих отців. Ось. Тому справді це вся історія, яка нас так надихає сьогодні, бо дуже часто, маючи сьогодні все, що нам необхідно, дуже часто втрачаємо віру. У підлітковому віці ви і ваша родина вже в повному складі була вивезена до Хабаровського краю за віру, за те, що була міцною сім'єю на Львівщині. Сьогодні ви маєте світлини, маєте книжки про ті часи, про те, як жилося вам в Хабаровському краї. Ось читаючи спомини своїх побратимів, ті, які описали це все в книжках, наскільки воно відповідає дійсності, пані Стефанія? Воно дійсно відповідає дійсності, тому що ми це все пережили, ми бачили це все. Бачили ті бараки, тих умов, які люди жили там. Все це ми бачили. І знали, як везли нас, отут описує, як священники везли в вагонах, таких, що як худобу зараз, і то зараз, напевно, краще худобу возять. Примерзали коси до стін. Знаєте, ну такі умови, дуже були страшні умови. І це в Бориславі пересильний пункт в лагері, і там якраз був цей тоді, ми в 49-му році вивезені були, якраз на Святого Миколая. І ми там були на Різдво, Святий Вечір. І ми, значить, колядували, збиралися в тій там кімнаті, у нас було 30 чоловік, така малесенька кімнатка, як це 30 чоловік, там так на бетоні, всі ми спали там, ми колядували. І хтось ще, знаєте, бо наші люди такі, що вміють і продавати, чи самі конвоїри, це, і за ту кару. Нас на Різдво, був тоді 30 градусів мороз, на Різдво в 6 годині нас підняли всіх. І хто в чому був, хто босий, хто голий, хто. І нас 8 годин тримали на морозі, так по 4 чоловіка в шеренгу поставили. І так за ту кару. Це була така кара за те, що ви колядували. Так, за те, що ми колядували в ті часи. Головне, що в лагері, це ж якби це вдома було, знаєте, лагер, це ж. До якого року? Коли вже по суті прийшла оце звільнення і репресії? Це ми були в лагері 3 місяці, значить, а там ми були до смерті Сталіна. Нас у 52-му році вже вивезли в Хабаровський край і везли нас до Хабаровська під конвоєм. А вже в Хабаровську нас розконвоїрували, вже ми вільно. Це зима була якраз, пам'ятаю, березень місяць, це той, там вже зима була, це ж тріскун мороз. Ми коли вийшли вже з вагона, такий був посьолок, восьма клітка називався. Там ліс, один ліс і два бараки стояло. Значить, як нас, ми вже вийшли з цього вагона. Ви знаєте, ми такі раді були, що ми вже на волі, що ми вважаємося, це воля для нас. Це, хоч ми тоді ще не розуміли, що це не воля, це воля. Бо з вагона сніг білюсенький, такий, знаєте, кедри зелені. Ми як надивилися на цей сніг, блистячі такі аж іскри, ми їх посліпли, дістали курячу сліпоту. То там були люди, які в 20-30 роки вивезені були з Центральної Росії. Допустимо, там до тодішнього Ленінграда, з Москви, які не прийняли цю революцію. То вони нас так розуміли, ми теж, значить, не прийняли ту совєтську власть, то вони нас спасали. То була інтелігенція, то цвіт нації російської, дійсно, що то інтелігенція була, їх назвали білеї. То були культурні люди, знаєте, вони нас спасали. Це їхні батьки були ще вивезені туди, загнані вже. Тобто це були освічені люди, в першу чергу, як науковці, медики, вчителі.
І була директор школи у нас Раїса Фьодоровна, ніколи не забуду її, бо ми тоді в школу пішли вже, ще там у нас для школа була для нас. І все на російській мові, там ні одної українського слова не було. Але ми попросили, ну, в листопаді, справа в тім, що це в листопаді, там завжди були ці концерти, ставили концерти. А ми попросилися, в неї кажу, Раїса Фьодоровна, ми будемо співати українську пісню. Вона каже, а какую, дівчатки, какую? Ми сказали, стоїть гора висока, як під горою гай. І ми, значить, стали чотирьох, я там в тому числі, навіть в мене десь є світлина з цього. Ми заспівали цю пісню, то весь зал нам стоячи плескав. Там... Повернутися ви змогли в якому вже році? Після смерті Сталіна. Після смерті Сталіна, так. Вам було вільно повернутися в будь-який регіон України? Скажімо, на батьківщину ви попали? На батьківщину ми попали, але нас там не приписали, не прийняли нас. Знаєте, ми думали, що от Україну, це ж нас з розпростертими руками приймуть. Хату забрали, приписки нема, роботи нема, жити нема де. Що ж ми будемо? Ми давай, а вертатися назад вже було якось, знаєте, Хабаровський край. Це ж не зручно якось. І нас просили, каже, оставайтеся, ви вже будете вже вільні, будете так заробляти. Якби ми були дійсно невільні. Ну, але ми Східна Україна, ми всю Україну східно об'їздили. Де Кривий Ріг, Донець, Донбас, все ми цю об'їздили. Там така бідося була тоді в 50-х роках. Не було навіть по магазинах нічого такого. Шахтарі там гинули. Тоді ж тихо, нічого не можна було сказати. Сотнями шахтарі гинули. От. І то ми на силу опинилися якось в Житомирі. Тут знайомі наші були, ми тут так вже з 62-го року, ми тут на Житомирщині. Сьогодні, пані сестро Маргарет, ви маєте недільну школу? Маєте при? При монастирі, так. Наскільки легко працюється вам з дітьми? І хто є, ну, дітки, як можуть прийти до недільної школи? Вільно? Звичайно, можуть прийти вільно, але сьогодні, в сьогоднішніх обставинах, знаєте, діти, я би сказала, не залежать від релігійного виховання вдома. Це дійсно перша церква, перший монастир, перша держава, все починається в родині. І якщо родина є, ну, батьки живуть з християнськими принципами, тоді також і діти будуть горнутися. Інакше, знаєте, дуже є, ну, складно, я би сказала. Нема зацікавлення сьогодні, тому що зацікавлення сьогодні, ну, дітей є дуже різноманітні і зовсім інші, скажімо, як мій час був. Так? І, але, звичайно, що кожен бажаючий може прийти і просто і прийти. Просто йти, і подивитися, і повчитися чомусь. Я знаю, що коли ви відкривали свій монастир, свою церкву, розписи на стінах робили не тільки професійні митці і художники, а й дітвора. Ви дозволяєте це? Звичайно, сестри, ну, під проводом сестер також зробили іконостас в церкві. Тобто це можна спробувати? Але так, але, ну, звичайно, сестра підправляла, але діти так, вони виконували це свої роботи там абсолютно. І це цікаво, і це, думаю, що дійсно це цікаве, тому що ікону намалювати, ну, хтось думає, я не гідний, я не можу, але фактично це також є катехіза свого роду, так? Господь також промовляє через це, коли я дійсно сиджу і цю ікону пишу, тоді це свого роду також навчання, Бог промовляє до мене. І промовляє в різний спосіб до нас, зрештою. В обласній науковій бібліотеці було презентовано фільм «Ті, що вірні» про легалізацію Української греко-католицької церкви. Ми поспілкувалися із режисером фільму, і давайте послухаємо його слова, ось що він нам сказав. Ідея фільму виникла, власне, не в мене, а в, скажімо, людей, які працюють в церкві, в департаменті інформації Української греко-католицької церкви, адже цього року відзначається річниця виходу з підпілля, власне, Української греко-католицької церкви і перебування її там теж. Тому було правильно, ще майже рік тому з'явилася ідея зняти стрічку, яка би нагадала людям про, власне, 43 роки перебування в підпіллі. На той час дуже чисельної групи людей, це близько 8 мільйонів віруючих, припрошую, 4 мільйонів віруючих.
Тому, власне, почали знімати цю стрічку ми ще починаючи з кінця минулого року, кінець 2015-го, а закінчили на початку 2016 року. Часу було дуже обмаль, ми, власне, встигли до конференції, яка відбувалася в Києві, де, власне, якраз на науковому рівні ця проблема обговорювалася. Проблема тоталітарних режимів і їхніх взаємин з церквами. Бо не тільки в Україні була заборонена Українська греко-католицька церква, а й, зокрема, в сусідніх країнах теж були подібні проблеми. Я насправді просто набагато краще зрозумів той період і зрозумів, звичайно, людей, які були в підпіллі, і взагалі, що це було, що це для них було. Що і більше того, що це означає, ви знаєте, навіть в історії теперішньої України. Тому що історія цих людей, цих мільйонів людей, які в один момент просто розчерком, знаєте, отак пера, втратили можливість ходити в свою церкву, це такий, знаєте, клаптик історії, який розкриває багато того негативу, багато тих, знаєте, замовчувань, перекручувань, які були в Радянському Союзі. Ось ця одна цеглинка, яка ще показує, а де ще в Радянському Союзі, а як ще людей утиснули. Історія підпілля Української греко-католицької церкви, як вона туди потрапила, як вона звідти виходила, вона, на жаль, є дуже мало відомою за межами Галичини. І це десь зрозуміло, тому що для багатьох людей у нас в Україні світська держава, і релігія – це щось інтимне. Це те, про що не діляться, правильно? Ти не ходиш по вулиці і не кричиш, що ти там православний чи греко-католик. Але, мені здається, це той фрагмент історії, який ми повинні дуже добре знати. Тому що ці події, цей фільм відкриває, чи привідкриває завісу на дуже багато питань, які зараз десь, знаєте, у нас на слуху, які зараз комусь не дають спокій. Хтось намагається чимось маніпулювати історією. Подивившись цей фільм, познайомившись глибше з цією тематикою, я просто думаю, багато людей зрозуміють, що до чого в теперішній навіть ситуації політичній, соціальній в Україні. Але фільм був, звичайно, не про політику ні в якому разі, і ми намагалися просто, знаєте так, показати тих людей, показати їхні долі, показати, як вони жили. Багато з них, знаєте, десятки років, коли були в підпіллі, вони жили просто з цим життям. І вони майже не розривали долю церкви підпільної зі своїм особистим життям. І коли церква виходила з підпілля, для них це був теж своєрідний вихід, вихід з підпілля. І в нас там є конкретні історії конкретних людей, знаєте, і насправді історії дуже цікаві. Наприклад, сестра монахиня, яка стала монахинею, при тому, що ніхто з її родини про це не знав. Тому що родина була налаштована не дуже позитивно в радянський час. Батьки, знаєте, як кажуть, промили мізки. І 89-й рік, коли церква йшла до легалізації, вона вийшла на мітинг публічний у Львові. І її показали по телебаченню, і вся родина дізналася. Уявляєте, родина дивиться новини, бачить в монашому одязі свою доньку, і вони розуміють, що вона вже багато років підпільна монахиня. І таких, знаєте, історій, які просто для родин, для певних родин це були якісь надзвичайні просто перипетії. Таких історій дуже багато. Ми в стрічці показали лише деякі з них, тому що і час обмежений, знаєте, і все не покажеш. Але мені здається, що, можливо, це десь трішки мало би глядача надихнути, можливо, зацікавитися, якщо цікаво, копнути глибше, або принаймні, в принципі, зрозуміти і побачити історію цих людей. А тепер я хотіла би, щоб ви, отже, Віталію, нам розказали, що це за фільм? Як виникла його ідея? Тому що режисер поділився, він сказав, що йому було дуже цікаво працювати, і що то був невеличкий період для підготовки цього фільму. Однозначно, що одним фільмом про всю легалізацію церкви не розкажеш. Але наскільки потрібен і такий фільм також? Бачите, справді такі речі сьогодні дуже необхідні, бо історія церкви дуже часто замовчувалась, перекручувалась, подавалася неправдиво, свідомо чи несвідомо в різний спосіб. Дякуємо, що сьогодні справді знаходяться такі люди, які мають бажання щось шукати, щось знаходити, представляти нам на розсуд. Ось цей фільм також, це є фільм нашого живого телебачення, але ідея так само зроджується у звичайних людей, парафіян, ті, які шукають щось, знаєте, справді, якісь глибини, більш такі життя церкви. І ось цей фільм якраз є плодом такої праці оцих людей, які справді хотіли представити історію кількох людей, кількох
подій в такому документальному фільмі для того, щоб ми могли якось пережити і зрозуміти от всі ті біди, всі ті негаразди, які люди справді переживали, бережучи свою віру, свою церкву. Сьогодні для нас справді це є неоцінений скарб, тому що бачимо, як люди, у яких обставинах це все зберігали, це в якійсь мірі дає можливість нам бути впевненим і у завтрашньому дні. Щоб зорієнтуватись, давайте і ми подивимося з вами фрагмент фільму «Ті, що вірні». Сімнадцятого вересня для Львова і для Галичини завжди був дуже таким пропагандистським днем, тому що радянська влада завжди в той день організовувала всякі святкування визволення Галичини радянськими військами, приєднання Галичини до Радянського Союзу. Люди того дня забажали виявити своє справжнє ставлення і до цієї дати, і до комуністичної влади. Але осердям протестного руху була вимога легалізації Української греко-католицької церкви. Тут, в храмі Святого Юра, відбудеться історичний Львівський собор греко-католицької церкви. 216 греко-католицьких священників вирішуватимуть питання про воз'єднання греко-католицької церкви з православною. Цей фільм відзнятий радянською пропагандою у 1946 році. За тодішнім задумом, ці кадри – доказ добровільної самоліквідації греко-католицької церкви. Отець доктор Костельник відкриває засідання собору. Слава Ісусу Христу! Цим відкриваю наш святий собор, Ініціативну групу з воз'єднання греко-католицької церкви з православною очолили Гавриїл Костельник, Михайло Мельник та Антоній Пельвецький. На той момент усі троє уже перейшли у православ'я. Серед делегатів собору, про що не говорить диктор, немає жодного греко-католицького єпископа. Чому ініціативна група змогла, скажімо так, говорити про себе як представницю греко-католицької церкви, оскільки вже на той час, від квітня 45-го року, вся ієрархія греко-католицької церкви була арештована. Глава церкви Йосип Сліпий, який за усіма правилами мав би очолити цей собор, на той час вже рік перебуває під слідством у Києві. Невдовзі він отримає свій перший термін – 8 років у таборах. А поки що ініціативна група вирішує долю церкви. Пропоную, щоб собор вирішив оці чотири точки. Перше, скасувати установи Берестейської унії з 1596 року. Друге, відірватися від Римської папської церкви. Третє, повернутись до нашої предківської святої православної віри. Четверте, воссоєднитися з усією Всеруською православною церквою в Радянському Союзі. Хто є за цими пропозиціями, нехай піднесе руку. Те, що у 1946 році охрестили воз'єднанням, сьогодні схоже на рейдерське захоплення. Передумови цієї історії були закладені ще на Ялтинській конференції 1945 року. У Криму Сталін, Черчилль і Рузвельт переділили повоєнну карту Європи. Територія Західної України тепер остаточно відійшла до Радянського Союзу, а з нею і 4 мільйони греко-католиків. Очевидно, що церква заважала, греко-католицька, зокрема, церква, як церква національна, як церква католицька, перш за все, треба сказати, яка мала цей стосунок супричастя з Римом, і як церква все-таки, де дуже важливий елемент це був такий проукраїнський. Українські греко-католики, так само, як і православні, мають один календар і схожі обряди. Головна ж відмінність і тоді, і зараз – визнання зверхності римського папи. Український народ
знав, що Уняцька церква одвіку була троянським конем Ватикану для поневолення народів Сходу. Він пам'ятав її за проти. Радянський Союз не толерував будь-яких релігійних спільнот, які мали свій центр поза Радянським Союзом, тому що ці священники чи єпископи випадали з-під контролю. В тому була пропаганда, щоб показати, що цей собор, він був вільним, свобідним у своєму рішенні. Це було все задумано і підготовлено радянськими спецслужбами у співпраці, очевидно, з православною стороною. З телеграми номер 82 Народного комісара Держбезпеки СРСР Меркулова. Повідомляємо, що дозвіл на проведення собору греко-католицької церкви у місті Львові отримано. У зв'язку із цим наркомом фінансів Союзу буде переведено 400 тисяч рублів для передачі їх через агента Птіцина ініціативній групі. З метою успішного проведення собору введіть до складу делегатів не менш як 60-70% агентури. Історична афера масштабу найбільших тоталітарних режимів ХХ століття. Рішенням зрежисованого собору 4 мільйони греко-католиків водночас втратили свою церкву. Очевидно, що люди розуміли всі ці процеси, які відбувалися. Є, напевно, певні спогади, де дуже часто люди, щоб допомогти цьому священнику, вони говорять, що він підписав, наприклад, це воз'єднання, щоб він залишився на парафії. І так вчинила більша частина священників, перейшовши під тиском у православ'я. Незгідне духовенство, яке ще називали упірне, було заарештовано і відправлене у табори. Так було вирішене уніатське питання. Принаймні, тоді так вважали. Моя сім'я, це була моя перша церква, часи підпілля. Перша сповідь, приготування до Святого причастя, це відбувалося все вдома. І це вже було таке народження мого покликання. Насправді ж підпільне церковне життя греко-католиків у Радянському Союзі ніколи не припинялось. На Галичині люди зберігали свою віру в першу чергу вдома. Вони потаємно збиралися на молитви, навіть коли не було священника. Про формування структур катакомбної церкви вже можна говорити після смерті Сталіна. Коли 54-55 роки відбувається перегляд справ, і багато священників, принаймні в тих роках 55-56, повертаються. Хрущовська відлига випускає з ув'язнення двох греко-католицьких єпископів і майже 300 отців. Деякі з них вже ніколи не будуть священниками. Вони повертаються додому, проте вже у зовсім іншу країну. Там унизу в долині вже понабрякали бруньки, а в Карпатах зима ще не здається. Штурмують вершини і київські школярі. Височина 2040 метрів над рівнем моря. Тут юні альпіністи встановлять бюст Володимира Ілліча Леніна. Володимир Ілліч зустрічатиме своїх сміливих гостей. Фактично з'являється покоління, яке вже було виховано в Радянському Союзі, тобто яке вже не знало, хто такі греко-католики, або які знали, але вже дуже чітко з тої атеїстичної, антиуніатської літератури, яка видавалася, і з тих вечорів, які проводилися, з тих, від тих агітаторів, які їздили навіть по селах, по різних підприємствах, які говорили про унію. Ми ходили в православну церкву, в селі не було інакшого. А до нас католицькі священники не заїжджали в село. З початками я майже нічого не знала про монашество до школи, де я вчилася, як я вчилася, бо це все було закрито. Ми про це ніхто не могли нічого знати.
Обидві героїні нашого фільму, сестра Юліта та сестра Анатолія, свій шлях у монастир називають не інакше, як Божим покликанням. У 70-ті вони жили по сусідству у Тернополі. Сестра Юліта вже прийняла монаший постриг, проте часи були такі, що це треба було приховувати. Тому молодша за неї на 14 років сестра Анатолія, а тоді ще Ганна Івашків, цього не знала. А Гануся була дуже така, знаєте, стіпська дівчина, бо в неї родичі були побожні. Але я дуже боялася всяких сект, бо мама мені все казала, боронь тебе, Боже, якусь секту, щоб ти мені там десь не зайшла. Ми ще були досить такі молоді, женихів не мали, так ми і не старалися, бо ми були дуже такі дівчата побожні. Тоді була коротка така мода, як тепер, знаєте, поза коліна, високо, а вони в таких довгих спідницях, поза коліна і в хустинках, літо, жара, знаєте. Ну і такі дуже все привітні, усміхнені, завжди вітаються, добрий день, і так ніколи не виходять говорити. Ну і мені зацікавилося, хто ж там живе. Знаєте, ми як переступили поріг, то інший світ. Знаєте, тут такі музики грають, телевізори, крики такі на подвір'ї, знаєте, тут 4-3 сім'ї. А там така тишина в хаті, а дуже було убого і простенько, але чистенько так було. І так дуже тихо. Ми другий світ, а я зразу так в душі, все, я би вже звідси не хотіла йти, як то добре. Відтоді дівчата разом проходили монаший вишкіл. Ми їдемо у село Скалат за 30 кілометрів від Тернополя. У кінці вулиці, подалі від людських очей, і досі стоїть будинок їхньої матері ігумені Йосифи Вітер. НКВС звинуватило Йосифу Вітер у зв'язках з ОУН, за що монахиня пробула в ув'язненні 10 років. Коли ж повернулася в Україну, не відступилась від своєї віри і почала відновлювати підпільне монаше життя. Вона завжди нам казала, діти, ви не знаєте совєтської пропаганди, ви не знаєте совєтського кулака. Це брехня з брехні, це саме пекло. Вони таке відомають, що ви навіть не можете в голові собі вложити. То було дуже так, знаєте, ніхто не бачив нас. Настоятель нам завжди розказували все, що, як ми маємо поводитися, як ми маємо жити. Оце для нас було таке місце виховання. А цього сусіду такий, то все лишилося по-старому, так як воно дуже добре сусіди. Перехід у чернече життя у церкві – тривалий процес. Спочатку кандидати складають тимчасові обіти бідності, послуху і чистоти, яких мають дотримуватися не менш як 3 роки. Після чого дають вічну обітницю, тоді ж отримують монаше ім'я, яке залишається з ними до кінця життя. У часи підпілля до молодих дівчат особливо придивлялися, адже за кожним їх кроком могли стежити КДБ. Знаєте, молодим мені не розказували нічого, то я правду кажу, вони боялися, що ми, як нас десь зловлять, що ми все виговоримо. Нас довгий час не брали до настоятелів вищих. Ми жили з сестрами, де була старша сестра дому. Підпільні греко-католицькі монастирі були прості квартири чи будинки, оформлені на приватних осіб. Тут жили по 2-3, щоб не привертати зайвої уваги сусідів та спецорганів. Постійна загроза переслідувань змушувала монахинь дотримуватися суворої конспірації. Виховалися, бо тут приходили паспорти по приписку перевіряти. А ми всі на суботу, на неділю приїжджали, вони в суботу не раз приходили перевіряти. То ми так одна за другою бігли і сіли на ті двері. Так сиділи, щоб нас ніхто не підняв. Одну попихали, щоб скоріше, потім закрили. Ну, ми були молоді, то що? Залізли в мішок і так тримали. Сестра одна залізла в мішок, щоб поставили. Через дорогу жили такі, що вони нами дуже пам'ятали за нас. Вони мали такі апарати, що вони все вислуховували. А якщо ми світло виключали, то вони цього не чули, не знали. То вони були з КГБ. В тій системі, знаєте, не було легко нам. Знаєте, ми просто жили в 2 світах. Ми виходили на вулицю, ми зразу кликали себе швідськими іменами. І ніколи не забули, пам'ятаєте, що ми навіть по 2 працювали, ми не забули, як ми себе називаємо. Ніколи, ні один раз. І, наприклад, вже, як до монастиря вертали, ми зразу
переходила на монастирські імена, і ми собі зразу були в хаті монастир, знаєте, і все собі то заховали правило, ті порядки всі, як в монастирі. Одним з найважливіших завдань для церкви був набір нових кандидатів на священство. Духовенство, яке повернулося із заслання, починає відроджувати богословську освіту. Так з'являються своєрідні таємні духовні семінарії. Отець приїжджав, професор, раз на тиждень, раз на два тижні. Це таємно передавалось. Один день могли збиратись в одному місті, на другий день ми їхали в інше місто. Це могло бути Стрий, Трусковець, Моршин, Львів, Дрогобич. Тобто по тих родинах, які мали відвагу прийняти нас, вони ризикували також, тому що якщо б був такий обшук і побачили таке заняття, то звичайно, що та родина попадала під покарання, суд, ув'язнення. Ну так от, вон в нашому місті, в Джигорі, церковь строїть. А у нас роду церкви не было, и не надо. А он строит, чтобы обманывать трудящихся. Он людей вербует. Он нас прямо на улице хотел завербовать. Хоть по червонцу буду платить, если согласитесь строить церковь. А одного парня уже. Во, Лёшка Ведмедь из нашей бригады. Он топором тюкает уже. Купил за деньги. Он его водкой спаивает. Опиум для народа. Понимаете, в плантации частная лавочка. Пускай Ватикан едет. Паразит. Ці кадри не мають прямого відношення до греко-католиків, проте дають можливість чітко зрозуміти – бути віруючою людиною у Радянському Союзі не бажано. Бути греко-католиком – фактично державний злочин. Завданням влади було маргіналізувати церкву в очах простих людей, а на фоні успіхів у науці – випробування атомної бомби, польоту Гагаріна в космос, подати її як пережиток – архаїзм, який невдовзі буде витіснений прогресом. Коммунистическое общество – самое справедливое общество на Земле. Щоб уникнути уваги КДБ і міліції, підпілля йде на хитрощі. Усі найважливіші обряди проводили у великі радянські свята. Завжди на якісь свята робили якісь зустрічі, суботники. Я ніколи не ходив на Великдень до школи. Я ніколи не їздив на поля там збирати якісь каміння чи десь там нас вивозили, тому що щоб на Великдень не йти до храму. Підпільне духовенство намагалося ніяк не виділятися з натовпу і для цього максимально пристосовувалося до життя у Радянському Союзі. Одна з найголовніших вимог – усі мають працювати. Очевидно, що якась кар'єра вимагала, скажімо так, співпраці з комуністичною партією, тому що зайняти якусь посаду – це означало, що людина мала десь приєднатися, вступити в лави. А для священика це було, скажімо, однозначно негативно, однозначно прирівнюється до гріха. Щоб не йти на компроміс із власним сумлінням, і священники, і монашество обирали звичайні робочі професії, які дозволяли виконувати свою духовну місію. Владика Павло Василик був збирачем трав. Владика Филимон Курчаба майже все життя – сторож і завідувач складу. А на цьому архівному відео, відзнятому у котельні, працює греко-католицький священник Матей Гаврилів. Найвища моя кар'єра підпільного священника – це є кочегар. Це була найкраща робота. То всі, майже всі кочегарами працювали. Слава Ісусу Христу! Ну, ви можете бачити, як працює католицький священник у котельні. Ця котельня розташована на вулиці Ульяновській, 6А у місті Львові. Треба сказати, що більшість священників греко-католицьких працюють або сторожами, або машиністами котлів, чи кочегарами, чи опалювачами, як їх називають. Ну, це робота така, що вигідна нам, бо маємо трохи більше вільного часу, а зрештою на якісь кращі роботи дуже важко влаштуватися. Як правило, підпільники на одній роботі довго не затримувалися. На трудових зборах колективу їх вичитували, а керівництво тримає під постійним наглядом. Начальство, вони вже нас мали як на долоні, то вони нас вже так пильнували. Нараз чують дзвінок, лечу відкривати, дивлюся, стоїть директор. І каже, ну я прийшов до вас на провірку, що ви тут робите, щось ви ні до кіна не йдете, ні на якісь танці, нічого. Ну я запросила їх до хати, але знаєте, мала читала Святе Письмо,
і місіонер митрополита Шептицького, а то була так, як атомна бомба. Ієрархи Уніатської церкви не тільки вітали фашистів, вони відправляли благодарственні богослужби та проголошували многоліцтвіє Третьому рейху. Освячували дивізію СС Галичина, посилали в неї своїх годованців капеланами. Кадри готувалися у Львівській духовній академії і семінарії. Ректором був Сліпий. На момент виходу цього пропагандистського фільму глава УГКЦ вже перебуває у Римі. Про його звільнення після 18 років таборів і ув'язнення потурбувалася американська та ватиканська дипломатія. Тодішньому главі Радянського Союзу Микиті Хрущову звільнення ієрарха видавалося гарним жестом, аби налагодити дружні контакти із Заходом. Українська група радіє тією щирою гордістю, що наш ісповідник віри дістав винагороду за свої знущання і муки. У випадку зі Сліпим, тобто я думаю, що радянська влада в особі Хрущова і тих його, скажімо так, радників, які йому радили про це, тобто вони допустили глобальну помилку, тому що вони думали, що Сліпий, прийшовши до Риму, він просто тихенько відійде від справ і, скажімо так, буде очікувати своєї смерті. Літак з блаженнішим патріархом приземлюється на литовищі в Торонті. Червоний килим для великого гостя з Риму. На ділі ж вийшло з точністю до навпаки. У публічних виступах, пастирських посланнях, листуванні Сліпий прямо говорить про релігійні переслідування в СРСР. Відвідує десятки країн, де живе українська діаспора. Америка, Канада, Бразилія, Австралія, країни Європи. З-за кордону починає надходити підтримка катакомбній церкві. Ось такий він фільм. Це далеко не весь фільм. Повноцінна стрічка займає 50 хвилин десь. Її було показано в обласній науковій бібліотеці. Звичайно, були просто запрошені всі, хто чув, вірні, прихожани ваших соборів. Але наскільки важливо доносити ось цю правду, щоб люди знали, читали, тому що літератури зараз достатньо? Бачите, я думаю, що літератури сьогодні справді... Сказати можна, на певний рівень є задовільно. Хоча треба ще, тому що знову-таки, деколи люди приходять, питають, тиражі переважно є досить невеликі. Видання книжки – це є деколи 300-500 примірників, деколи 1000, на Україну це є дуже-дуже мало. Але знову-таки є можливість перевидання, я думаю, що ще багато є праці для того, щоб видавати нові книжки. Чому це важливо? Бо справді... Навіть це письмо каже, пізнайте правду, правда визволить вас. Брехня нас дуже часто, знаєте, тримає в різних кайданах, різних спокус, переживань, страху особливо. Правда відкриває дуже багато, і ця правда багатьом є невигідна. Ось, тому намагаємося справді доносити те, що було, те, як воно відбувалося, справді на підставі свідчення свідків, на підставі історичних фактів, архівних документів. Це дуже важливо, бо справді людина може робити певний аналіз, використовуючи вже першого джерела, а не чиюсь думку. Стефанія Степанівна, дивлячись цей фільм, ви були учасником перегляду і презентації виставки. Що особисто для вас нового ви побачили, почули, чи змогли розказати своїм рідним і близьким? Чи навіть стати учасником цього фільму, чи наступного? Ну, ви знаєте, для мене це все таке, я згадувала, все, я, ви знаєте, я переживала разом з цим фільмом і переживала за цих людей, за цих священників, за тих, тут вже є оцей отець Горечко на цьому фільмі, на цій виставці. Ну, я дуже сильно перейнялася цим всім, тому що, ви знаєте, ну, я вам сказати, як от сестра Маргарета каже, в мене родина дуже віруюча була. Мама особливо віруюча. Я це все з дитинства. У мене отут сидить, перше це причастя, мене гріє до цього часу. Так що я це все,
переживала, прийняла все так, як воно є. Сестра Маргарет, наскільки наша віра і ваша молитва, і будь-кого молитва повинна бути щирою, і не залежить від того, надруковано її чи переписано в такий дівочий щоденничок, як це було у вас в вашій молодості? Також можу сказати, що ми також, як діти, робили також свої молитовники, писали свої любимі молитви. Але зрештою мені здається, що важливо є дуже сам, якби, думка серця до Бога, так? Немає значення, чи ти маєш молитву написану, вона може бути в серці. Ти її можеш мати і творити ту молитву в серці. І це є дуже важливо, і тому це стає живою вірою. Тому що інколи можна мати багато молитв написаних, так? Можна їх просто читати, але не мати от в серці переживання цього Бога. І тому є важливо, кожна людина може, незважаючи, де б вона не була, взагалі немає місця, тому що Бог є всюди присутній, він є завжди з людиною, так? Залежить від того її бажання Бога. Коли людина бажає Бога, тоді Господь неодмінно, він дійсно є близько неї. Тому що Ісус каже в Євангелії: якщо ви, бувши злі, вмієте давати добрі дари вашим дітям, то оскільки Отець Небесний дасть Святого Духа тим, що його просять. І тому Господь, він любить нас безмежно, і він також бажає цієї нашої відповіді. А що б ви сказали, отче Віталій, якої відповіді чекає від нас Господь, і що дає ось легалізація церкви для звичайної людини, яка може просто вільно піти помолитись і попросити потребу у вас, сказати вам про цю потребу і, можливо, на якийсь крок стати чистішим, кращим, відвертішим? Мені здається, бачите, що для людини віруючої нема великої різниці, де бути, чи у в'язниці, чи сьогодні вільно, гарно змальованому храмі. Важне, щоб бути із Богом. Звичайно, я прийшов до церкви вже, коли церква вийшла із підпілля. Не міг цього пережити, тому складно говорити. Маю лише свідчення своїх викладачів, священників, старших монахів, які розповідали багато і про біль, і про страждання. Перевага, справді, легалізації церкви є в тому, що сьогодні ми можемо справді нести вільно Слово Боже всім. Сьогодні можемо оголосити Божу правду всім. Сьогодні вільно, не боючись за своє життя чи своїх дітей, ти можеш прийти до церкви і так само вознести спільно ось цю молитву. Ось. Справді, дякуємо Богу за це, що Він дав можливість нам сьогодні бути справді вільними, от, і мати можливість донести Його Слово до всіх, хто цього потребує. Перепрошую, я ще хочу пару слів додати. Ви знаєте, я навіть цього не заслуговую, яку я чувствую, відчуваю Божу присутність. От Матінка Божа нас завжди охороняла. І ви знаєте, я щаслива, сама щаслива людина в світі, що я зараз можу вільно піти до церкви, вільно оце все відчути. Ви знаєте, я не можу навіть передати словами, наскільки я щаслива людина. От я дивлюся, як кажуть, вікно. Я не бачу бруду на вікні, я бачу, встала рано, ага, травичка зелена, ліс зелений, таке все. І оце, що церква. Оце мене дуже оце притягує, це церковця наша. Я ходила колись в російську церкву, в українську церкву, де була тільки церква. Ми приїхали перше в Україну, я першим шукала церкви. От ми в Дніпропетровськ приїхали з чоловіком. Ми не шукали, де там магазини, де що, а де тут церква. Яка то церква, мені байдуже було, аби був Бог там, аби я помолилася, аби я почула літургію, щоб я почула це, я не знаю. Боже Слово. Боже Слово, так. І ви знаєте, і Матінка Божа нас завжди охороняла, і завжди я відчуваю присутність, завжди, я навіть цього не вартую, я кругом мене оберігає Дух Святий, і Матінка Божа. Особливо Мати Божа неостанної помочі, така є в мене ікона. Нас колись, я не знаю, наскільки це, як нас вивезли вже в Сибір, а в нас було в Західній Україні, так що всі ікони були тако на стінах. І, значить, мамина сестра завжди приходила туди до хати, до нашої, і молилася перед іконою. Молилася. Коли одного разу вона закриває двері,
і ікона, що я чую, щось стукнуло на столі. Вона повернулася, ікона впала, ця не останньої помочі, матінка Божа, впала на стіл. Не розбилася нічого, значить тоді на собі подумала, ага, значить щось то, вона попередила мене, і вона зібрала всі ці ікони, всі ці образи і занесла до себе до хати. Ту ніч облава. Солдати ці вже, як кажуть, москаліця, армія червона, облава була. І зайшли в ним ту хату. Вони там перевернули все, мотлох зробили. Представте собі, що б не зробили з цими іконами. Не де, що знайшли, що таке, що святе, все перевернули вверх ногами. А так, то вона, ця ікона в нас і зараз зберігається. Ця... В родині. В родині, так. Дякую за те, що ви щасливі, що ми щасливі. Будьмо щасливими. І ось ця виставка і презентація фільму в Житомирі – це своєрідний плід подвигу багатьох тисяч людей у вірі і свободі. Дякую гостям за те, що поділились своїми спогадами. А у знайдених і показах історичних фактах, вірю, кожен знайде щось для себе нове, корисне і пізнавальне. Побачимось!